32 людини померли за добу в Одеській області. Внаслідок ускладнень коронавірусу медики діагностували 329 нових випадків зараження. Загалом в Україні COVID-19 виявили у 6038 осіб, а 14 тисяч одужали від хвороби. Вакцинувалися за останню добу 24 494 українців. Загальна кількість щеплених проти коронавірусу в нашій країні перевищила 759 тисяч людей.